На офіційному обліку у Всеукраїнському товаристві глухих 42 тисячі людей з обмеженням слуху. Та загалом їх принаймні удвічі більше. Тут не враховані особи, які з різних причин втратили слух у дорослому віці. Кваліфікованих перекладачів жестової мови десь 350 на всю Україну. Їх можна знайти на сайті товариства. 5 жовтня Дніпропетровський обласний осередок УТОГУ приймав гостей. На фестиваль «Ми вас любимо» приїхало столичне керівництво, завітали чиновники з області і багато артистів. Вони також позбавлені можливості чути, але збирати численних шанувальників це їм не заважає. Серед вдячної публіки був і 9 канал. Офіційна частина 3-го фестивалю «Ми вас любимо» починається лише опівдні, але вже з 10-ї будинок культури Дніпропетровського УТОГУ повний людей. Доки не заграла музика, тут майже тихо, лише шумом рухається повітря. Десятки гостей насправді активно розмовляють – жестами. Коваль Єгор приїхав дарувати людям нові емоції та монетки на щастя. Жестової мови юнак не знає, вивчити не проти, а поки виручає інтуїція. Ми всі люди, ми розуміємо одне одного, навіть з одного погляду, десь показати жестами і все буде, все зрозуміємо, все буде добре. Пішов дощ і всі активності перемістили в фойє. Трохи тісно, але весело. Малечий у черзі на аквагрим, молодь чекає танців, чоловіки готові змагатися у пивному реслінгу. Підсилювати атмосферу свята у Дніпрі прибув мирний чорноморський десант, Народний театр «Прометей» Одеського обласного центру культури та відпочинку «УТОГ». Артисти і в конкурсах допомагали, і концертом розважали. Музика для нас. Свої оцінюють жести і міміку. Серед учасників концерту – Ліза. Вона обожнює танцювати. Дівчина погано чує змалечку, ходить у спеціальну школу, але якоюсь особливою не почувається. Навпаки, іноді радіє, коли сідає батарейка у слуховому апараті. Щоб почувати, як глухі, почувствую себе в цій атмосфері. Взагалі, УТОГ – це моя атмосфера. Це точно моя атмосфера. Я тут тренуюся, все. Тобто я живу їм. Українське суспільство нас уже і чує, і бачить, радіє голова Всеукраїнського товариства Ірина Чепчина. Має з чим порівняти. В її дитинстві слово «глухонімий» було нормальним. Сьогодні більшість розуміє – глухі мають свою мову. Я пригадую дитинство, коли забороняли жестовою мовою говорити, рідною мовою глухих, нашою рідною. Це було негарно. А зараз ми бачимо, коли міністри, прем'єр, спікер, Міжнародний день глухих звертається до нас жестовою мовою, як за кордоном. Ми бачимо, що там поруч з президентом України стоїть перекладач жестової мови. 350 перекладачів жестової мови на всю Україну – це немало, каже пані Ірина, за можливості працювати онлайн. Молодь активно користується девайсами і спілкується скайпом, а літні люди без перекладача не звикли ні до лікаря, ні в банк сходити. Я би хотіла попросити соцзащиту. Ми приходимо, у нас по місту, допустимо, є переводчики, ну приходимо, такі черги в пенсійному фонді, і ми сидимо по 2-3 години. Як би зробили для нас виключення, як раніше, щоб ми їх приводили в не очереди. Непоганим подарунком УТОГУ були би планшети, каже перекладачка пані Антоніна. Багатьом він спрощує комунікацію зі світом чуючих. Але цього року з увагою до УТОГУ і так, просто якийсь прорив по всіх фронтах. Наприклад, 3-й фестиваль «Ми вас любимо» провели за рахунок бюджету участі. Написали проєкт свята і виграли. Show.